У Миколаєві привітали призерів Паралімпіади 2024, яка проходила у Парижі. Спортсмени та їх тренери отримали відзнаки обласної військової адміністрації та обласної ради, а також грошові сертифікати. Наші кореспонденти бачили, як вітали паралімпійців. Подробиці дивіться далі. Вони – гордість не лише Миколаївщини, а всієї України. Днями у Миколаєві відбулася зустріч із призерами Паралімпіади 2024. Спортсменів та їх тренерів привітали начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім, його перший заступник Георгій Решетілов, голова Миколаївської обласної ради Антон Табунщик і начальник управління молоді та спорту ОВА Михайло Ніколаєв. Сьогодні ми відзначили нагородами обласними, як від Миколаївської обласної військової адміністрації, так і від Миколаївської обласної ради. Було декілька державних нагород, які ми встигли отримати, але які ще не отримали спортсмени та тренери, які ми мали змогу вручити. А також вручили грошові сертифікати призерам Паралімпійських ігор і їх тренерам. Спортсмени готуються під керівництвом тренерів національних збірних команд України з видів спорту осіб з інвалідністю. Особистий тренер атлета Ігоря Цвєтова Віктор Деркач розповідає, війна значно ускладнила підготовку до змагань. Чого не вистачає? Тиші. Тиші як і на стадіонах, так і в країні. За допомогою наших збройних сил ми маємо можливість більш-менш безпечно тренуватись, але коли спортсмен не досипає, коли наразі є якісь проблеми з водою, з електрикою, всі тут ми живемо, все це бачимо. Тому звичайних битових, побутових умов нам не вистачає для того, щоб повноцінно спортсмен міг тренуватися. Та попри все, уявити своє життя без спорту вже не можу, розповідає миколаївська тенісистка Ірина Шинкарьова. Цьогоріч на Паралімпійських іграх дівчина здобула бронзову медаль з настільного тенісу, яку вибрала, працюючи в дуеті зі спортсменом зі Львівщини Віктором Дідухом. Це з дитинства. Я з 6 років почала займатися настільним тенісом. І мотивація, це вже моє життя просто, я вже без цього не бачу свого життя, тому і просто мотивуюсь досягти файних результатів, щоб далі собі зробити майбутнє. Загалом, за підсумками Паралімпіади 2024, миколаївські спортсмени вибороли 2 золотих та 6 бронзових нагород. Найкращі спортсмени та їх тренери отримали грамоти та почесні відзнаки голови Миколаївської ОВА Святий Миколай Чудотворець 2 та 3 ступеня. Крім того, керівники області вручили їм сертифікати на грошову винагороду. Дійсно, в сьогоднішніх умовах не вистачає уваги до інваспорту. Тому, роблячи такий захід, це все ж таки увага до цих людей. І це окрема, це шана за їх досягнення, за їх вклад в нашу спільну перемогу. Тому знайшли можливість в обласному бюджеті винагородити якраз спортсменів, призерів та переможців. Наші спортсмени – це приклад незламності, сили та дисципліни. І кожен з них чудово показав себе на Паралімпіаді у Парижі. А зараз настав час планувати подальше майбутнє. Я вважаю, що не кінець, то ще будемо плавати. І треба ж результат якийсь потужний. Будемо планувати наступні виступи також в такому дусі. Тренуватись, дай Бог, на 2028 вже буду стояти і давати інтерв'ю з першою медаллю. Працюємо далі, знаходимо новачків, підтримуємо наших досвідчених спортсменів і плани, як завжди, перемоги. А ми бажаємо нашим спортсменам гарного відпочинку та наснаги працювати і тренуватися далі. Вони точно здобудуть ще не одну нагороду. А усі миколаївці і надалі підтримуватимуть їх. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».